В ефірі інформаційний випуск «Вістайте тебе» у студії Марія Котенко. Вітаю! Безкоштовно навчатись можуть безробітні старші 45 років. Гроші на це виділяє держава. Дзвони Лемківщини – всеукраїнський традиційний фестиваль, який відбувся в урочищі Бичова поблизу Монастириської Тернопільської області. Купальний сезон триває, вода у спеку – насолода, але водночас і небезпека. Авторів оригінальних публіцистичних творів в інформаційній галузі нагородили преміями імені Івана Франка. Щороку такі винагороди отримують журналісти, які висвітлюють історичну пам'ять народу. Загалом цьогоріч на здобуття премії було висунуто близько 40 творчих робіт, понад 50 авторів. Найкращі отримали дипломи та грошові винагороди. Вже 10 років поспіль найкращих публіцистів нагороджують премією Івана Франка. Цього року вручення нагород відбулося дещо заздалегідь, адже традиційно урочистості відбуваються напередодні святкування дня народження Івана Яковича – 27 серпня. Лауреатів премії визначало спеціальне журі на чолі з очільниками Держкомтелерадіо та Національної спілки журналістів. Члени журі розповідають, обирати переможців було нелегко. Роботи представили найвищий рівень майстерності. Їхні роботи заслуховують на найвищу оцінку. Це надзвичайно професійні роботи. Мені приємно, що журналісти Першого національного каналу, радіо і телебачення стали лауреатами. Це попри те, що товкітня навколо цих премій була досить серйозна. Роботи надзвичайно цікаві, надзвичайно високого рівня. Якби у нас хоча б на сходинку нижче рівень був взагалі журналістських робіт, в друкованих ЗМІ, телерадіосфері, то ми мали б абсолютно іншу якість української журналістики. Найкращим публіцистом визнали Данила Кулиняка. За нараз – благочестя, нерушимий блюститель Данило Братковський. Звання кращого науковця у галузі журналістики отримав Віктор Шпак за монографію про розвиток видавничої справи України. Телепроект журналістки Першого національного телеканалу Івани Чередниченко «Київська старовина. Світ мистецтва» став зірцевим твором у телевізійній сфері. А ось серед радійників перемогу виборола національна радіокомпанія з передачею «Живий голос» Василя Стуса. Це до річниці Василя Стуса була створена передача, і в ній використовувалися такі матеріали. Сам справді живий голос Василя Стуса, який читав свої вірші, і твори Галини Лесі-Тельнюк, це композиції, музичні композиції Галини Лесі-Тельнюк на вірші, на твори Василя Стуса. І також там були використані фрагменти інтерв'ю Галини Лесі-Тельнюк з приводу їх саме творчої програми. Члени журі визнають, роботи цьогорічних конкурсантів дуже професійні. Журналістам-початківцям є в кого вчитися. За останніх 7 місяців українські спортсмени вибороли рекордну кількість нагород. Понад 300 медалей поповнили вітчизняну скарбничку спортивних досягнень. За часи незалежності медального рекорду вдалося досягнути двічі. У 2011 році було завойовано понад 500 нагород. Нинішній рік виявився не менш урожайним. Плани на подальші півроку не менш грандіозні – побити рекорд дворічної давнини. Досягнення українських спортсменів на міжнародній арені вражаючі. Лише за останніх 7 місяців наші співвітчизники вибороли понад 300 медалей. Це рекордна кількість нагород за усі роки незалежності, твердить профільний міністр Равіль Сафіулін. Ми були учасниками Олімпійських ігор і Паралімпійських ігор в Лондоні. Казалось би, ну такі грандіозні события. І всі ми вважали відкровенно, що цей рік десь можна буде передихнути. Но на самом деле оказалось совершенно не так. Наши спортсмены на международных соревнованиях, чемпионаты мира, Европы, Кубки мира, Европы, Универсиады добыли 85 золотых, 119 серебряных и 100
24 бронзові награди. Лідирують наші спортсмени в легкій атлетиці, цивільній боротьбі, греблі на байдарках і каної, кульовій стрільбі, боксі. Однак не менш вражають своїх співвітчизників дефолімпійці та представники неолімпійських видів спорту. До речі, за кількістю нагород Універсіади в Казані українці посіли третю сходинку. Утім, за підсумком золотих нагород – шосту в загальнокомандному заліку. Тільки тому, що підсчет ведеться по числу золотих медалей, з чим, откровенно говоря, в нашем министерстве, и я в том числе, совершенно не согласен. Привожу вам пример. Страна имеет одну золотую медаль, а я, условно, на втором месте имею там 300 серебряных и столько же бронзовых. Но ни одной, к сожалению, золотой. Но, тем не менее, на сегодняшний день пока вот такой принцип подсчета, с чем, откровенно говоря, согласиться крайне сложно. Завойовані медалі – престиж держави. Для заохочення спортсменів профільне міністерство запропонувало збільшити грошові винагороди призерам. Наприкінці липня Кабінет міністрів тарифи переглянув. Раніше золото було, або оцінювалось, в 160 тисяч гривень, серебро – 120, бронза – 80. После принятия 25 июля постановы Кабинета министров цифры следующие. 240, соответственно, 200 и 120. Плани на подальші півроку не менш грандіозні. Українці мають непогані шанси для нагород, фехтування, академічні греблі та дзюдо. Також у серпні Київ стане господарем чемпіонату світу з художньої гімнастики. Про будівництво, доступного житла, проблеми та перспективи будівельної галузі Тернопільщини йшлося за круглим столом в обласній держадміністрації. Області здали в експлуатацію рекордну кількість житла. Підтримувати такий темп розвитку будівництва важко, зазначив начальник управління містобудування та архітектури обласної держадміністрації Володимир Харченко. Перше півріччя цього року, і, звичайно, що при таких темпах тримати такий темп для області з року в рік дуже складно. Тим не менше, перше півріччя у нас здано в експлуатацію 142 400 квадратних метрів житла, або 99% до рівня минулого року. Ми практично тримаємо темп минулого року. Два роки тому прийнято закон про регулювання містобудівної діяльності, який суттєво змінив умови роботи на будівельному ринку і галузі містобудування в цілому. Оці два роки це була така інтенсивна робота щодо реформування нормативно-правової бази, приведення всіх підзаконних актів відповідності до даного закону. Було видано цілу низку постанов Кабінету міністрів на рівні наказів Мінрегіону, положень, які більш-менш нормували на сьогоднішній день всю нормативну базу. І ми можемо стверджувати, що база сформована і ми починаємо працювати вже в період більш-менш стабільної нормативної бази. Житлове будівництво є локомотивом будівельної галузі. У Тернополі діє програма будівництва житла за програмою здешевлення іпотеки, новобудов для молоді та ветеранів війни. У нас в першу чергу дуже активно включилися, вперше відгукнулися на цю програму. Це наша найбільша будівельна компанія «Тернопільбуд» Василь Йосипович, які зразу представили об'єкти, які були відповідно відібрані міжвідомчою комісією Мінрегіонбуду, і вони перші вийшли за цією програмою. Це за програмою дешевої іпотеки 13/3. На сьогоднішній день до цієї програми вже підключилася компанія «Креатор Буд», яка також заявила свої об'єкти, які прийшли в відбір. І на сьогоднішній день ці дві будівельні організації практично сформують основну пропозицію на ринку реалізації цих програм по місту Тернополю. Про штрафні санкції, планові перевірки та будівельні ліцензії розповів начальник Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю в Тернопільській області Юрій Олійник. На сьогоднішній день кількість перевірок в нашій області зменшилась наполовину. Якщо в 2012 році ми проводили порядка планових, порядка там тисячі перевірок, умовно так, то на сьогоднішній день ми маємо 500 таких перевірок. Якщо позапланових перевірок в нас було порядка 2000, то на сьогоднішній день ми маємо порядка 1000-1100 таких перевірок. От. Про що це свідчить? Планові перевірки ми розуміємо, ми їх плануємо, а позапланові перевірки – це звернення громадян. За сумлінну працю та високий професіоналізм з нагоди Дня будівельника відзначено кращих будівельників області.
Безкоштовно навчатись можуть безробітні старші 45 років. Гроші на це виділяє держава. Таким чином допомагатимуть у пошуку роботи громадянам старшого віку. Чи використовують цю можливість жителі краю, дізнавалася Людмила Путькалець. Житель з Баржа Степан Денис уже має вищу освіту і керує власним підприємством. Однак чоловік вирішив скористатися можливістю безкоштовного підвищення кваліфікації і вступив до одного зі столичних вищих навчальних закладів. Я скористався пропозицією Центру зайнятості про можливість після 45 років отримати нову спеціальність, яка би дала можливість розширити можливості роботи підприємства. Так як я закінчив Львівський політехнічний інститут і по спеціальності інженер-електрик, а саме отримання ваучера від Центру зайнятості дає мені можливість вступу в Київський національний університет будівництва і архітектури по спеціальності міське будівництво і господарство. Можна отримати ваучер і на навчання у професійно-технічних училищах. Проте охочих освоювати робітничі спеціальності небагато, хоча робітникам працевлаштуватися легше. Центр зайнятості направив мене на перекваліфікацію в ПТУ номер 25, де я здобула освіту кухаря. Перебуваючи на практиці в барі «Чорний принц», підприємець Гавіловський Володимир Ярославович запропонував мені роботу кухаря. Уже ваучер на навчання отримали понад 2000 українців. Щоб скористатися цим шансом, треба мати більше 30 років трудового стажу. Актуальною на сьогоднішній день є видача ваучерів особам віком від 45 років. Це для їхнього кращої конкурентоспроможності на ринку праці. Нашими спеціалістами вже видано 11 ваучерів по різних професіях. Це і газозварювальники, і трактористи. Також у нас є виданий ваучер людині для здобуття ще однієї вищої освіти. Це міське будівництво. Незважаючи на соціальні ініціативи, цифра безробітних залишається майже незмінною. В Україні у центрах зайнятості зареєстровано до 400 тисяч громадян. Дзвони Лемківщини. Всеукраїнський традиційний фестиваль відбувся в урочищі Бичова поблизу Монастириської Тернопільської області. У ньому взяли участь професійні та аматорські колективи і окремі виконавці з України, Польщі, Словаччини та інших країн. Загалом майже 1000 майстрів сцени. Далі у сюжеті. Фестиваль «Дзвони Лемківщини» вже став своєрідною візитною карткою Тернопільщини та Монастириськ. У програмі фестивалю – концерти, виставка робіт майстрів народної творчості, живопису, декоративно-прикладного мистецтва. Найвідоміші лемки України підняли прапор фестивалю і запалили традиційну ватру. Ми зібралися ту, щоб разом тут святкувати велике свято. Ми зібралися тут, щоб засвідчити нашу любов до рідного краю. Ми зібралися тут, щоб разом показати нашу культуру. Ми зібралися тут, щоб засвідчити нашу культурну спадщину, яка занима достойне місце у загальноукраїнській культурі. Самобутня лемківська культура і традиції незабуті. Їх збереженню сприяють такі фестивалі, відзначив голова обласної держадміністрації Валентин Хоптян. Лемки, вони досить дружні українці. І знову ж таки, незважаючи на те, що ви знаєте, в 40-х роках вони насильно були виселені із своєї споконвічної землі, це Західні Карпати, нинішня республіка Польща. Наша земля Тернопільська їх дружно тут прийняла. Зараз ми тут ще відкриємо ще одне підприємство, воно вже в другий рік підряд. Це знов де зібралися юні таланти, майбутнє нашої держави, які показують, що вони вміють танцювати, вміють співати. І знов ж таки, це маленька ватрушка, як ми сьогодні її називаємо. Ну а те, що сьогодні тут багато людей приїхало із усіх куточків, це добре, це великий позитив. Люди сьогодні відпочивають. Ми взагалі ставимо завдання, щоб кожна територія, кожний регіон нашого краю, тобто кожний район, мав своє обличчя.
Концертна програма фестивалю проходила на великій сцені, на якій виступило близько тисячі колективів та окремих виконавців. Серед гостей фестивалю – автентичні лемківські колективи, а також імениті гості. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця, про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута, най-на-ра край. Мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Головна мета фестивалю – збереження традицій та культури лемківської народності. Під час всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини» більше сотні міліціонерів несли службу, забезпечуючи охорону громадського порядку. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю у МВС в області. 3 та 4 серпня в урочищі Бичова Монастирського району на Тернопільщині відбувся 15-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини». У ці дні більше сотні міліціонерів посилено несли службу, забезпечуючи охорону громадського порядку. На традиційне святкування у віддаленому мальовничому місці зібралися майже 30 тисяч людей. Приїхали гості з усіх куточків України, Польщі, Америки, Канади, Португалії, Франції та інших держав світу. На свято задіяно 180 працівників міліції. Цієї кількості достатньо для того, щоб належним чином забезпечити охорону громадського порядку, безпеку дорожнього руху, а також особисту безпеку громадян і їхнього майна. До віддаленого урочища, де проводився фестиваль, більшість учасників добиралися власними транспортними засобами. Тому співробітники Державтоінспекції безперебійно забезпечували безпеку руху, допомагали водіям паркувати транспорт у відведених для цього місцях, аби не створювати незручностей та заторів на дорозі. Патрульні постійно курсували визначеними маршрутами. Міліціонери пильнували, щоб не було скоєно майнових злочинів. Медики зі Служби охорони здоров'я обласного управління міліції за потреби допомагали учасникам фестивалю. Координував діяльність правоохоронців спеціально утворений оперативний штаб. Загалом вдалося не допустити серйозних правопорушень та злочинів під час масових заходів. Люди дякували міліціонерам за добру службу, турботу про тих, хто прибув на велелюдне етнічне свято. Іноземні студенти частували тернополян екзотичними стравами та демонстрували національну валюту. Усе відбувалося у рамках міжнародного фестивалю Global Village, який цими вихідними пройшов у парку Шевченка. Організатори – молодіжна організація ISEC за сприяння Тернопільської міської ради. У заході взяли участь студенти з України та інших країн – Сербії, Іспанії, Македонії, Китаю, Австралії, Туреччини та Угорщини. У цей день Тернопіль потопав у колориті, культурі і традиціях різних держав та національностей. Учасники розгорнули тематичні столи із фотографіями, прапорцями, брелками та національними стравами країн. Волонтери представили власні культурні особливості та традиції. Молодіжна організація ISEC в Тернополі існує з 1994 року, і цього року в листопаді 16-го числа ми будемо святкувати наше 20-річчя. Наша організація займається волонтерською діяльністю, а саме ми, ціль нашої організації – розвинути людський потенціал в молоді. Вона вся керована молодими людьми. І також одна із видів нашої діяльності – це реалізація міжнародних стажувань, як і в Україні, так і з України. Так, на основі таких стажувань сьогодні у нас на заході фестиваль культур є 7 волонтерів з різних країн. When I came to Ukraine, what I really like is the people. They are very friendly with me. Коли я прибув до України, мені найбільше, що тут сподобалось, це дуже дружелюбні люди. And I think it's a very good opportunity to show my country and get to know more countries all together in the same place. І я вважаю, що на цьому фестивалі є дуже хороші можливості показати мою рідну країну і побачити Україну. Кульмінацією свята став концерт, під час якого тернопільські творчі колективи показали елементи національної культури, а іноземці презентували власні виступи – пісні, танці, гру на національних інструментах. Концерт став справжнім феєрверком емоцій, різнобарвних костюмів та музики.
Дуже гарно, дуже приємно і дуже гарно слухати. Просто навіть бачиш, десь всі люди гарно видихають і дуже просто чарівні молоді, що дають таке, наприклад, для людей.